І з материнським молоком нам слово вливеться ріков і перетвориться у кров, і тішить думку, серце, око, летить над горами високо, співанкою, віршом і душою, снігом, який опять пішов. Хоч всі вже ярь фрішну чекають і словом добрим прикликають. Як мож забути з дня на день ядро сім'ї, живий огінь, язик, що ним батьки казки казали, котрим мами у колисок співали. Звучиться бесіда усягда в симбіозі, дома, в церквах, між людьми в дорозі. Люди великі про це все в книжках писали, що знавуть в тому толк, би вшитки знали. Чужому вчіться, своїм не ганьбіться, бо усхне без основання і слов керниця. Її поезія як глоток смачної керничної води, що виходить із глибин карпатської земли. Леся Стецович-Адамова волею судьби жиє далеко за межою нашого Закарпаття, у Брно. Або через інтернет поетеса шле вісточку до родної земли многим нашим краянам. Її болить серце за кожного знедоленого челядника, за кожного дітвака, котрий через нищету не може розвивати свій талант. Вона серцем і душою тує на нашу подкарпатській землі. Для мене поезія – це душа, це просто пісня, співанка, це прояв почуттів, прояв емоцій, де я виражаю свої думки, свої почуття, свої емоції. Поезія лічить душу. Поезія лічить душу, відкриває всі сторони, всі думки, як вона чувствує почуття. В поезії виливається душа людини, в поезії виливається все, про що тужить душа, про що думає душа. Думаю, що просто в поезії проявляється все, чим живе душа. Як ви прийшли в поезію? Я почала, по-перше, римувати вперше десь в 12 років в школі, де у нас була вчителька української мови Оксана Білей, а російської мови перфектна вчителька Марія Миколаївна Стигура, котра просто нас вчила любити поезію. Перші початки у нас наші вчителі підпорували дуже, вони і заохочували нас, щоб ми старалися писати більше. Прилетіла до ня моя муза, файно всілася на край стола, сірі оченята і косичка руса, сміється на ня, як дитина мала. У всіх музи серйозні, великі, ну а моя маленька, дрібна, деколи фіглярна, подеколи дика, деколи весела, ну а деколи смутна. Других музи – то академічна школа, а моя маленька у першому класі. Співать, бавиться, крамолить, чудить, літать, скаче на пегасі, глипать оченятами, як фея, як метелик махає крильцями. Каже, свисну на Орфея, наймало заспівать з нами. Прилетить тоді, коли я маву, поверх голови роботи іще. З чого почати сама не знаву, а вона сі здіває. Сядь, пиши. Та й сміється так, аж ся заходить. Знаєш, то послухався я. Присяду, возьму перо, вона ним водить, по папірьовий диктує слова. Деколи сама себе і справить, сяде на перо, перечеркне слова, подумать і смисл вірша направить в русло, що тече, як бистра вода. Хіхониться, шкіриться, фіглює, балується. Що їй? Вона має час. Нас за не варить і не біглює. Все руно їй, який є порядок в нас. Прошу її, аби вже не пустила, поробити мало щось і дома. Гойкати не сміву, вби се не всердила, бо на трус пак не прилітять доня. Свою музу мушу сокотити, бо вона у мене цимборка така. Кить її не хвалити й не любити, одлетить і вже не вернеться нігда. У неї много добрих і талантливих цимбурів, котрі розділяють з нею тото бановання за родну землю,
що точить її душу і серце. Та то й не дивина же на її творчий вечір, що відбувся днями у Полянській сільській раді, зібралися многі талантливі співаки, музиканти, аби указати їй велику і безмежну любов, проявити честь за то, що не забуває свою родну землю, народ і язик. Вона пише стихи українським, російськими язиками, а й бомай образні шорики виходять у неї по-русинськи. У них поетеса розказує про любов, бановлення, про красоту кожної пори року, про щасливе дійство, співать оду карпатській природі свого родного Павлова, що на Свалявщині, де народилася поетеса, і споминки, про якої раз по раз приходять на гадку Лесі. Оцюзнена то батьківський поріг, то батьківська хижка, оцюзнена то мамин керт, загорда з квітками, оцюзнена то поля, де ми бігали, гралися, бавилися на підсніжники, в ліс, кромплі пече. Так що оцюзнена то дуже велике поняття, коли ти дитина, ти не розумієш, що то, що тебе навколо окружає, що то є оцюзнене. Лише з роками, коли вже людина дозріє, то вона розуміє, що то все, де вона була, де вона виростала, де вона бігала, гралася, бавилася з дітьми, з своїми друзями, цимбурами, то є оцюзнена. Батьківський поріг, батьківська хижа, мамин керт, мамини квіти. П'ють коники чисту воду із гірського броду, а кругом вторай природа, краса і свобода. Роду моєго коріння, оцюзнини мої, занеслоня, як насіння до землі чужої. Много міст є всягди красних, мож про них писати, а я мав у всьому ясно, майкращі Карпати. Там дітинков я маленьков ромашки збирала, що у світ пойду великов, сем туди не знала. Комуничка і щава, і дзвінки у травах. Не найти точні слова, як пахне Отава. Ходились ми на орішки, ягоди, яфини, протоптали путі пішки, нощі та дітини. А коли прийшла ніч темна, і я йшла вже спати, земля снилася священна, і мої Карпати. Ви тепер далеко від своєї оцюзнене, що вам ся снить? Деколи є такі настроєння, що просто, як дивишся на ті старі фотки, на ті старі світлини, на ті старі образчики, то зразу поринаєш у дитинство, де є така легка ностальгія за тими часами, коли просто було то, як було, то було безтурботно, було гарно, хоч і мали дуже багато роботи, все від батьків наложено, але було таке то, що ще не мусив було думати про ті
проблеми, проти нічого рішати. Там якась мама щось там дасть тобі, от нічого не рішає, щось там зробиш, вроді мама от, хотіла би себе бавити, десь йти, а мама щось там надавала роботи. Ну, звісно, то дивишся з дитячого погляду на це все, а птаюся думками, то однозначно. Стараюся своїх дітей тепер возити, щоб ще подивилися, де їх мама виросла, де родилася. Вони тішаться дуже все. У нас ще батько живе, от скоро йому 90 років. Вони за дядечком все тішать дуже. Ми йдемо за українським дядечком. Я кажу, ну, закарпатським, а вони кажуть, ну, закарпатським. А то й Україна, кажу, так, Україна. Так що ностальгія є, деколи буває, що дуже-дуже тягне, дуже-дуже приходять такі моменти, коли хочеться бути там. Ковтать ніч тихо у двері, проситься у гості. Мачатка маленькі, милі вклалися на постіль. Тріскають дрова у шпорі, тепленько в літі. Файно втокить несми хворі, жиється на світі. Із сверби гуски зварений, свіжий тий горячий. Смачний баник із спечений, маковий пахнячий. З чаєм в фінджі я присяду в оболоку близько. Місяць в небі щось там глядать над хащами низько. Темноту із сирих ниток ніч наштрикувала, а на небо із монеток звізд поналіпляла. Прочитав в інтернеті, де й щось стало, що нового в цілому світі пообзирав мало. Огонь ковбицю вержу, найтліє до рана. Звізди вбралися в одежду стріберну паранну. Všetky сплять вже. Я тихенько під папланця спрячу. Діти, я, мачки маленькі і ся ніч пахняча. Як поезія може лікувати душу? Це такий, як кажуть тепер, релакс. Ти просто забуваєшся, сидиш, щось там пишеш, зосередоточуєшся і не дивишся на час. Просто час не є, його немає просто. Щось там пишеш, думаєш, щось приходить і дивишся на годинник, от воно ж 2 години вже сидиш, щось там думаєш, собі щось там в свій світ втікаєш, десь щось час. Коли пишеш, то його нема. Поринаєш повністю, абсолютно до нього. Я і все кажу своєму чоловіку, якщо видиш, що я пишу щось сам тобі, щось собі там перекреслюю, будь ласка, не говори на мене, бо втікне, воно просто не є. От є, якщо не вхватити і зразу не написати, то нема. То потім вже тяжко повертатися до тої ідеї, до тої думки, що прийшла, що ти ось хотіла записати, і якщо там вирушено, то вже якось так тіряється концепт. Леся Стецович-Адамова у своїх стихах наголошує, як важно сохранити і продовжувати ті духовні постулати, що привили у дітстві її мамка і нянько, знати своє предназначення і розуміти смисл жизни, бо кожний челядник, котрий приходить на землю, має змагатися розкрити таланти, котрими наділив його Господь. Нянько і мамка були строгі до вас? Мамка у нас була така от дуже строга, дуже така дисципліну у нас держала. От нянька у нас такий був добрий, такий. Ми йому ніде не відказували, бо де няню відказати, то було щось таке, що якби ми не знаю, що зробили. У нас нянько був такий авторитет неписаний. А от мама нас держала строго, все так в руках, все порядок. Вона у нас так держала просто. От. Ще не один раз ти споминеш собі, що тобі я казала, а ти то не послухала, ти там то щось не робила. А будеш казати, а мама казала, а я не послухала. І так є воно все. Все, у нас няню каже, так робіть, аби сте не ганьбили, пообзирати нікому в очі. Так робіть, діти, аби люди не вказували на вас, аби сте жили чесно, достойно, аби сте се не ганьбили, пообзирати самі собі в очі. І ще у нас такий няня був, все казав, най вас не жаліють.
най вас не жалівуть. То саме гірше є, коли вас жаліють. Бо коли вже жаліють, то вже таке, то вже така людина безпомощна, не може собі порадити, не може собі допомогти. Достоинство, аби все держати, аби ми ніде так не падали так низько, якось так, щоб ми все се держали, якось у нас няньо не пив, так що хотів, і аби ми так держалися. Мама вселим газдівство, та постійно, порядок, аби ми порядочні були, аби десь не чути, що за нас було, аби просто ми були, знали всю роботу домашню. Так що такі от обичайні такі людські годноти, такі людські просто достоинства, котрі, я думаю, що всі батьки хочуть, щоб їхні діти мали, щоб додержували, щоб... І ще нам бабка казала, все каже, от, ніч не треба, нам 10 Божих заповідей держати. Тоді би все було, мир би на землі був, нічого би не було. Все би було добре, якби се держали, додержували 10 Божих заповідей. Мамко моя, де то ті чічки, що садились те у кирті сперед хижі, білі, сині, бордові й рижі, що цвіли, як парадні дівки? Де то ті червоні Божі ружі, де тюльпани, дрябкачі, драчки? Де магнолія, що коло неї дуже файно угрівалися наші мачки? Де галузки, лобдочки біленькі, щось те гладили ласкавими руками? Де корчики георгін жовтеньких, щось те поливали водою вечорами? Носились те воду з нашої ріки, бо казались те з колодязя студена. Треба ми вже йти пуляти всі чічки, бо от жари вшитко пропадемо. Чорнобривці, фіалки, астри в керті цвітуть, як фарби картини, придумані всім маляром майстри, що на світ позерать очима дітини. Мамко моя, де ваші чічки, що усіся ними любували? Кризантеми, ружі і циркінички, чічки всі забанувалися і пропали. Моя мамко, я несу чічки, бо любили ви їх дуже. Мовчки запалю білі свічки і помолюся за вашу душу. Коли мені тяжко, то звертаюся до Бога, до Отця, прошу. Не вирішить проблеми, або що поможе так мені, щоб я просто порішала сама, щоб мені вказав ту путь, ту дорогу, яку я можу вийти з тої ситуації, з тих проблем, котрі настали. Бо все-таки в війні нам їх заганяє як іспитання. Щоб ми стали сильніші? І сильніші теж, але в основному просто знаю, що то мені дано для того, щоб якось обернути в другий бік, в другу дорогу, другим путем йти. Так що Бог, батько, отець, вже не є з няньом, коли могла підійти та щось зазвідатися нянь. З мамою так, а от з нянем ми все собі посекретничали, він мене брав в ліс, все ми ходили так, або на сінокос. Брав мене все в поля. Так що там ми собі так поговорили по душам усе, так він все так щось, от так треба би, так би треба, от мала би так, от так все робить. Ви на якій вулиці жили там, у Павлові? Наша вулиця, там, де Юрко Васелков жив, так і називали. От няню Васелка, Файта Васелкових, і так нас називали. Там вулиці Юрка Васелкового. Так що, бо вони були велика така фамілія, їх було много діточок, так що вони були такі газдівські. Пак все змінилося. І там у нас няню такий місний, старенький, такий мудрий дідусь, такий дідочок, такий, що много до нього ходили так посовєтувати. І він такий сільський розум, що от як
життя просто прожив, багато чого зажив, так що много де був. От, він служив в Кореї, потім на Донбасі був в шахтах, пак був, він просто, дідо помер і він взяв то все бремено на себе, що просто бабка лишилася з дітьми, ну і він ходив так, зароблялися. Ці стрійкові учені мають інститути, університети, а він один такий, що, ну, просто в нього є то. От таке. Я думаю, що я по ньому. Зима поклала своє право на олтар, аби його узяла собі зелена ярь. Та щось весна іще не має сили, і сись рюкзась якось загорила. У перший день яри муцні морози, на облаках всіх намалювали рози, а так, де нафордело снігами, дараб закрило із розцвівшими чічками. От студени вода заскріпла ледом, зась будемо варити чай із медом, а вать черленої ми купимо вино, домашньоїся упило давно. Зась гайцувати будемо огінь, аби загрів нас усис ярний день. І спечемо скипки, бо пуст, даме олай, що нам хибить, чим се не рай. Коли у тілі моцає, здоров'я, морози най свою роботу роблять. Не боїмося студени, і не страшна зима, або найдай Бог, аби прийшла весна. Як думаєте, щоб бути щасливим, що треба? Щасливим? Я колись думала, що треба бути, от дуже молода, коли була, так думала, що треба бути багатим, любити там, таке щастя. А тепер з роками вже бачу, що щастя, то коли ти здоровий, то насамперед, коли здорові твої діти, батьки. Якщо ти здоровий, ти можеш робити, можеш творити, можеш малювати, писати, що. І коли здоров'я не, нічого не треба. Коли здорова людина і позитивна, вона гроші заробить, щось у кожному є якась така, якийсь Бог дав талант, лише його треба просто, не кожен його відкриє, не кожен його розкриває, не кожен ним пользується. Так що я думаю, що от, аби бути щасливим, звісно, добре би бути мати пару до себе, таку, що підпору. От жінки що? Жінки, аби чоловік був добрий, на котрого є сполох, на котрого се можеш положити, просто сильні плечі великі, як кажуть. А діточки аби були. Ну просто я така обичайні людські радості. От, сім'я, діточки здорові, чоловік, котрий любить, уважить. Такі цінності нормальні, не які там зорі з неба. Морозно, фрішно, день чудесний. На загороді вже розтаяли сніги. Умитий, чистий і ясний простор небесний. І воздух гойдають вже май теплі вітри. На грушці, а ведь на стару черешні, вже звунко і красно щебечуть птиці. Бити смутним і банувати – лишнє. Весна прийшла, і сходять вже перші косиці. Як думаєте, аби все-таки поезія розвивалася, вона била, що треба? Коли та стабільність є, значить, я думаю, що це впливає на таку став душі, коли та душа просто виливає з себе то, хоче поділитися з кожним, от з ту красу, з тим чічечкою, яка розцвіла, і помічає, бо ми так, я живу в великому місті, у нас такий темп дуже прискорений, і деколи от йду до школи за дочкою і дивлюся, от квіти розцвіли, а деколи так прибіжиш, нічого не помічаєш, нічого не замічаєш. Я прошлий рік про весну дуже багато творів маю, бо якраз та душа просто бачить все, всі очі бачать, видять ту красу розквітнуту, біле, цвіт вітер несе, ну то просто став душі, або там сильні емоції, любов, то або наоборот, якась там невіра
О, тоді вже теж там так, і сердечком там, і розум, і душа. Душа страдає, душа болить. Ну, емоції тоді теж сильні, теж виливаються в поезію, в малюнки. Що про вас Закарпаття? Закарпаття, тому сердечна залежітость, чехи би казали. Закарпаття – то моє таке сердечко, таке дитинство, таке щось дуже красиве і дуже добре. І, ну, отчизнина. Моя отчизнина. Леся Стецович Адамова щаслива тим, що має можливість виразити свої чувства через віршовані шорики, котрі до душі многим любителям поетичного слова. Вона змагається кожнодневно совершенствувати свій талант, і на їй усьому помагать Господь. І сама не знав, чом так бути мусить, на серцю вже такий тяжкий тягар, це в то довга зимами думку дусить, це в то душа вже просить світлу ярь. Уже із сніга радость ніч не мав, хоч люблю дуже я чаровну зиму, як паде сніг сріберний, оживаву, і радувуся із інія в морозну днину. Ай бо уже сніги нечисто білі покривала, уже з них лим замерзший і паскудний лед, і хочеться, аби вже сонечко сіяло, а зима вже своє одбила, найде геть. Хочеться тепла і світла, і ласки, і в розових цвітах увидіти сади. Єство наповниться весняну казку, і файно стане на душі тогди.